У цей двір гості заходять привітати велику родину з двома святами – з Днем Святого Миколая і з новосіллям. Як спалося у новому будинку? Чудово. Чудово. Хоча ми лягаємо по дві години спимо поки, через те, що я облаштувати куча речей. Ялинку час ночі наряжали, 19-го вже виходить. Бо у нас завжди на Миколаївка стоїть ялинка ж. Мені хотілося б побажати, щоб тут, в цьому будинку, було щасливе життя дітям. Це документи на право власності її будинка. От, вже зроблені всі нотаріуса, всі технічні паспорта, всі. От Олександр Вікторович, так як ви більше... Вручаємо, желаємо вам щастя, здоров'я, щоб цей дім був для вас очагом, щоб вам в цей дім хотілося завжди повертатися. Ну і сльози були тільки від радості. Тому поздравляємо вас. Ноутбук і мобільні телефони – подарунок родині від народного депутата. Тут невеличкі подаруночки передавав, там малечі ваші, щоб їм трошки легше вчилося, щоб завжди були на зв'язку. Головна кімната у будинку, звісно ж, та, де стоїть ялинка. Це від Миколайчика. Солодощі. Дякую! Вам подобається в цьому будинку жити? Так! Доки діти розбирають подарунки, пані Анна розповідає, вони переїхали до коровинців з іншого села, де мали будинок, тримали в господарстві 350 пернатих. Та несподівано, останні два тижні грудня 2021-го стали для родини важким випробуванням. 6 числа я поїхала в город до лікаря. Коли дзвонить чоловік і говорить, що так і так, гори. Приїхала додому, побачила, як катастрофи спочатку стояли, а тоді... Упали. Мені погано стало, не знаю. Речі питалися там деякі спасти, особо таких цінних не спаслися. Цінне, що життя, а то все. Купили телевізор 5 числа з інтернетом і 6-го згорів. Велика родина опинилась взимку під відкритим небом, в чому встигли вибігти, рятуючись від полум'я. Коли трапилася ця біда, то всі були в розпачі. Дітей багато, де їх діти і як їх влаштувати. І тоді ми прийняли рішення поселити їх у старе приміщення медичної амбулаторії. Шукали ми, шукали вони. Їм сподобався один будинок. Наші, скажімо, меценати, і депутат обласної ради Віра Іванівна, і керівник довіри 2008 Олександр Вікторович, я і інші члени, скажімо, комісії по влаштуванню життя і житлових умов даної сім'ї. Як ви бачите, будинок просторий. Для сім'ї будуть створені всі умови. Я щиро дякую не тільки нашим односельчанам, а усім жителям і району, і області, і навіть із-за меж нашої області приходила допомога для цієї сім'ї. Мені це світ не без добрих людей, і добрі люди справді відгукнулися. Віра Лаврик – депутатка Сумської обласної ради саме від Роменського району. Коровинці – це і її рідне село. Почувши про біду родини, почала гуртувати всіх для максимально швидкої допомоги. Ми взяли на себе це оформлення повністю всіх документів, оплату за оформлення і дали левову частку коштів на придбання цього будинку для діток. І Авіс Україну, і ми десь виділили кошти, порядка 360 тисяч, щоб закінчити цей проект по купівлі цього будинку. Я поставила питання на фракції «Слуга народу», і вони вийшли з клопотанням, підтримали мене на цю комісію обласну по виділенню матеріальної допомоги. Хотілося б подякувати усім. І односельцям, і землякам, і небайдужим людям. Я знаю, що і обласні депутати теж допомогу давали, там, хто купив газову плиту, хто холодильник із нашого округу Роменського району. Біда гуртує. Так от, в даній ситуації, не вбачаючи на які погляди, ми були єдині в тому, що потрібно сім'ї допомогти багатодітній. Посадовці Коровинської сільської громади і керівництва Роменського району говорять, родина під їх опікою з першого дня, і так буде надалі. Відверто дуже вдячний Лаврик Вірі Івановні за оперативну таку допомогу у придбанні
цього будинку, це дійсно її заслуга. Запаленням питань взагалі ніяких немає. Сьогодні у них є і дровяний котел, і підведений газ до будинку. З дровами також допомогли нам і Держліс наш, Жеребки Валентин, і Агроліс Мірошниченко Олександр завезли дров для цієї сім'ї. Ми надалі будемо тримати під опікою цю сім'ю і будемо надавати відповідну допомогу. У будинку кілька кімнат, і малеча обживає свій новий дім. Коли зроблять нові сходи на другий поверх, стане просторіше. Але кухня для такої великої родини замала, тож мама розповідає, запланувала облаштувати їдальню на веранді. Колишні погорільці обживаються і роблять ремонт з впевненістю, що все буде добре. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.